Вітаю, друзі, в ефірі програма «Арт-простір» і її ведучий Денис Бобков. Сьогодні ми у неповному складі, наша команда. Ну, ви самі все розумієте, літо, час відпусток. І ось деякі члени нашої команди теж відправилися у відпустку. Та й взагалі «Арт-простір», друзі, на деякий час теж виходить у відпустку. Але зроблю вам такий невеличкий лайфхак, тому що «Арт-простір», ну, не зовсім виходить у відпустку. Ви зможете його слухати на хвилях Українського радіо «Миколаїв» 92.0 у Миколаїв та 105.9 у Первомайську. І ми вирішили зробити такий невеличкий зірковий дайджест, щоб показати, як ми працювали, з ким ми спілкувалися протягом цього сезону і так далі. І ось у квітні до Миколаєва приїздив гурт «Фіолет», але не зовсім у повному складі. Був Сергій Мартинюк, це вокаліст і фронтмен гурту, та Роман Андрухів, його гітарист. І вони приїздили до Миколаєва, щоб дати для своїх миколаївських фанів концерт акустичний. І ось тут то ми їх і перехопили. Далі у нашому сюжеті ми поспілкувалися із хлопцями, поговорили про бабки, новий альбом гурту «Фіолет», літературу і про акустичне звучання і його переваги над електронним. «Фіолет» в 2019-му 10 років виповнюється, і починали ми саме з акустики. В далекому 2009 році, коли «Фіолет» тільки виник, коли він ще базувався не в Києві, а в рідному Луцьку, ми з нашим екс-бас-гітаристом починали, власне, з акустики. Гітара, голос, мої вірші на той час покладені на музику, виступали ми на літературних тусовках, там читали поети свою поезію, десь в паузах між цим ми грали музику, і вже згодом з'явився повноцінний склад, згодом почалися повноцінні концерти. І цьогоріч ми запланували великий електричний тур на осінь, але і весною вирішили подарунок нашим шанувальникам зробити, нагадати, з чого ми, власне, починали. Акустика для мене близький дуже формат, тому що він дуже специфічний, інтимний. Там немає стіни звуку, немає за чим заховатись. Є ти, твій голос, емоції, є гітара і абсолютно відверте спілкування з публікою. Плюс ми вирішили урізноманітнити все це. Я читаю вірші свої, ті, які війдуть до моєї дебютної поетичної збірки, яка вийде швидше всього цьому році. От, власне, з таким напівекспериментальним форматом ми вирушили в мандри України. Багато хто з фанатів каже, що цей акустичний тур – це як наче натяк на те, що наступний альбом теж буде акустичним. Чи правда та це? Та ніфіга. Ну, яке? Ні, ну ми можемо там записати інколи якусь акустику другого бонусом. Але немає ще в планах такого. Ні. Ми працюємо над повноцінним електричним звучанням, так як «Фіолет» звучить в повному складі. Наразі нам це цікаво, ми зараз з кількома саунд-продюсерами намітили співпрацю і хочемо далі експериментувати, розвиватися. А акустика ми лишаємо більше для лайвів, для живих концертів. Тобто вона не вимагає особливо там, ну така конкретно та акустика, яку ми граємо, особливої студійної роботи. Тому це радше такий експіріенс лайвовий, концертний, сценічний. Я так розумію, що Роман буде акомпонувати, правильно? Так. Компоную. Я, оскільки в групі недавно, відносно рік часу, ну, для мене це такий перший досвід в такому форматі. Дуже цікаво. Я вже відбув один тур повного складу електричного, і це вже такий досвід саме акустики. Ну, складність полягає в тому, що треба дуже вникати в тексти, тому що це фактично більш поетичні такі вечори, в першу чергу, тому що я якби оформляю це музично. От. А насправді це, як любий музичний досвід, дуже дає надалі наснаги робити щось більше. Вірші всі авторські, так? Так, так. Ми хотіли поспілкуватися про ваше літературне надбання трошки пізніше, але якщо ми вже зачепили цю тему, ви відносно нещодавно, скажімо так, відкрили ось саме літературний талант, так, у собі. Розкажіть, про що ви пишете, чи є якась наскрізна тематика? Про кохання. Минулого року вийшов мій дебютний роман, називається «Капітан Смуток». Він про Україну теперішню, Україну мого дитинства, 90-ті, про моє рідне містечко Дубно на Рівненщині, де я народився, про дитинство моє, хоча це не є автобіографічна історія, в ній і герої, це збірний образ дітвори тієї дефіцитної епохи. Роман художній, одна сюжетна лінія, власне, проходить 90-ми, інша в теперішні дні, коли двоє друзів
друзів дитинства вирушають мандри автостопом Україною, обмандровують ледь не пів України в пошуках деяких важливих для себе світоглядових питань. Там вони зустрічаються з дуже різними людьми і з повіями, на зразок тих, яких ми зустріли на в'їзді до Миколаєва. Які подробиці? Хоч гарні були чи ні? Стрьомні такі, що... Я зрозуміла, туди ви більше не поїдете. Ну, але переважно це філософські теми на предмет самовизначення нашого покоління, яке формувалося в цю дефіцитну епоху, в епоху такого напівкультурного голоду 90-х і так далі. І як з цим бекграундом 90-х це покоління вживається в теперішніх реаліях. Роман вийшов в листопаді. За менш ніж 2 місяці був повністю тираж розпроданий. Дуже приємно, що круто, гарно відгукнулись про роман і Сергій Жадан, і Юрій Андрухович, і інші українські письменники. Зиму я, власне, присвятив уже другому роману, над яким зараз працюю, який в цьому або в наступному році вийде. Він вже про рок-н-рол український, про життя вигаданої української групи і про те, що відбувається за кулісами сцени і чим живуть музиканти у той час, коли не виходять на сцену. І там буде правда і тільки правда. Там буде, повна, буде все. Повна правда. Повна правда. Ви казали, що у вас також є в намірах видати поетичну збірку. Так, ну про це шанувальники вже дуже довго просять, але я ніколи себе не сприймав там поетом. Так далі, для мене вірші це була можливість висловитися, дещо з того, що мною писали, висловитись самим собою, виговоритись. Бо одиниці з тих текстів, які писалися, пізніше викладав в мережі, але це вже відбувається років 5 чи 6, під кожним другим віршем десяток пропозицій видати вже збірку. І після того, як достатньо успішно я дебютував з романом, мій літературний агент сказав: так, Сергій, тепер пора тобі і збірку видавати, типу, та, бо все вказує на те, що ми можемо заробити, не хріново заробити на цьому. І я подумав, якщо так, то так. Типу, не подумайте, там, що творчі люди крайньо меркантильні, але... Але все ж таки, та, бо все воно ви бачаєте, так, дійсно, їсти то хочеться, музика, благодійність, то все файно. До речі, як часто вас, все ж таки, пропоную повернутися до музики, як часто вас запрошують на різні фестивалі? Ну, ми одна з найбільш фестивальних команд України зараз, типу, за кожен сезон, там, умовно, літній, тому що фестивальний сезон починається ще з весни, там по 15-20 фестивалей топових українських ми відкатуємо, там, від Атлас Вікенду, Заходу, Файного міста, тобто з цим проблем жодних нема. А який фестиваль вам найбільше подобається із тих, що ви були? Ну, ось як суто от, з точки зору як глядача, які ви би брали? У нас кожен український фестиваль по-своєму особливий, з неповторною атмосферою. Це залежить не тільки від лайнапу, а від того місця, де він проводиться. Там, мені важко порівняти той же Атлас Вікенд в Києві чи Ю-парк з Файним, які більш в природних умовах відбуваються. Ну, але мені особливою атмосферою подобається Файне місто. Рідний Бандерштат, фестиваль в Луцьку, який я вже 12 років організовую. Звісно, що я не можу не похвалити фестиваль, який я роблю. У нас єдиний в Україні безалкогольний фестиваль. Він орієнтований саме на український лайнап. Звісно, у нас за кордоном виконавці теж виступають. І у нас теж абсолютно неповторна в цьому плані атмосфера. Запам'ятався мені ще фестиваль Вудсток років 5 тому. Він проводився саме той, що в Одесі, під Одесою в Грибівці проводився. Людей там було небагато, але сцена стояла на березі моря, і це був шикардос просто. Ну, пізніше вже Вудсток на Львівщину перенесли, український Вудсток саме. От, але там мені дуже кльово було. Ви багато подорожуєте у різних містах, а чи відрізняються там люди? От, на вашу думку. Так, ну, люди важко сказати. Чи все ж таки вже отак от звісно, все, одна картинка там. Це. Я можу говорити про те, що публіка відрізняється. Десь стриманіша публіка, з якою там ми менш зустрічаємося. Бо ця акустика нам дозволила, наприклад, заїхати в ті міста, в яких ми відносно рідко буваємо, так як Миколаїв. І само собою з такою публікою ти знайомишся. Бо ми до цього в Миколаєві тільки один раз були, років 2-3 назад, і теж з акустикою приїжджали тільки клавішною. От, і хоча наші шанувальники з Миколаєва приїжджають на наші концерти в Херсон в останньому турі, повноцінному в Одесу приїжджають, тому що ми сюди просто не доїжджаємо з різних причин.
От. І десь є темпераментніша публіка, десь рідніша, яка вже нас знає і сприймає як друзів рідних. Само собою, що й від залів залежить, бо десь є зали, там, як в Ужгороді ми в театрі грали, відносно об'ємному, а десь в невеликих креативних просторах, де між тобою і публікою навіть метру відстані немає, ти в обличчя їм співаєш, то дуже специфічний обмін енергіями. Немає жодних бар'єрів між артистом і публікою. І це теж дуже приємний досвід. Є ще паби, так. Ну, а де вам більше подобається? Коли все ж таки більше людей і є якась дистанція між вами? Чи все ж таки де ось ближче і ви можете підійти там за плече? Мені все подобається. Мені подобається, найбільше мені, звісно, подобаються повноцінні ракешні лайви на фестивалях, опенервіч, там наші сольні концерти в великих клубах, там в залах тисячниках у Львові, в Києві. От, де ми максимально багато збираємо людей, і там врив, там відвертість, жодної випадкової людини, все круто. Але і акустика — це зовсім інший формат, я навіть не можу порівнювати, я вже розповідав. Це ж така більш камерна, так, має так, бути. Абсолютно камерний характер. Я б навіть не порівнював. Я впевнений, я говорив про це якось в інтерв'ю, що навіть коли ми там, якщо всі мрії складуться, і ми почнемо там збирати в рази більші зали, я все одно лишу за традицію грати невеликі напівквартирники, напівакустичні концерти, бо це душа. У селі Трихати Миколаївської області у травні проходив масштабний фестиваль повітряних зміїв «Трихати International Kite Fest 2019». Гості з різних країн, з Європи, Азії, величезні повітряні змії найрізноманітніших форм і конструкцій, і просто чудовий настрій. Ось чим мені запам'ятався цей фестиваль. Проте для багатьох відвідувачів він запам'ятався саме концертною програмою. І то й не дивно, адже зірковою гостею першого дня фестивалю була Світлана Тарабарова, і ми теж її встигли перехопити. Вітаю! Доброго дня чи вечора, друзі. Ми записуємо цю програму на фестивалі повітряних зміїв Трихати International Kite Fest 2019. І вже буквально за 10 хвилин після нашої програми, після запису цієї програми, пані Світлана вже буде на сцені, то ми трошки поспішаємо. Так. Отже, пані Світлана, розкажіть, як у вас настрій, як у вас справи? Настрій кайфовий. Ми вперше приїхали разом із синочком на концерт. На жаль, він відпочиває в готелі, бо тут дуже голосно і йому вже треба спати у 8-й. Тому я хочу вже на сцену пошвидше. Настрій класний. Настрій класний, тому що тут я почуваю себе як вдома. Я із міста Херсон. Це недалечко. І Миколаїв – це як теж друге рідне місто. Ви вже вдруге, правильно, на цьому фестивалі? Так. Ну, вже встигли щось побачити, тому що минулого року трішечки погода зіпсувала настрій все ж таки. Зіпсувала настрій, але коли ми співали, було сонце, і це було реальне справжнє диво. Зараз я бачу у повітрі справжніх величезних повітряних зміїв, і я знімала на телефон їх як дитина. Подивіться, які великі! Особисто мені сподобався дельфін. Я не знаю, там він побачив. Хоча він не найбільший, там ще серйозно? І кити, здається, так, то що потрібно обов'язково прогулятися. Чи буде час? Я буду зі сцени спостерігати, дивитися в небо, не тільки на людей. Обов'язково подивлюся, обов'язково. Пані Світлано, у нас ось таке запитання, яке цікавить дуже багато наших глядачів і слухачів. Як вам вдається поєднувати кар'єру і материнство? Це ж що те складна справа. Так, бути мамою – це кайф величезний, але інколи це, ну, знаєте, виснажує, тому що я годую, майже не сплю. Але справа в тому, що моя робота для мене не робота, це покликання всього життя, це моя душа, бо музику і текст, і музику, всі свої пісні я пишу сама. І мені важливо бути на сцені, важливо співати разом з людьми, тому зупинятися я не планувала. І дякую маленькому Іванові, дякую Олексію, моєму чоловіку, що підтримують і дають змогу приїздити до людей на концерти. Це так важливо. Ну, насправді, дійсно, це так важливо, і я навіть не уявляю, як ви все встигаєте. Ви мама? Ні. Але в мене, насправді, багато роботи, але я розумію вас, коли ти любиш свою роботу, то час летить дуже швидко, але сьогодні не про те. Ми хочемо ще поспілкуватись про музику. Ми знаємо, що у вас є пісня ще з Ярмаком. Так, є в нас дует. Розкажіть про цей експеримент. Фіт називається. Так, фіт. По-модному. Про цей експеримент обожнюю пісня «Воїн». Про людей. Це не просто в прямому сенсі слова «воїн». Це про людей, в яких
на серці є якийсь меседж небайдужих людей. І написав цю пісню Сашко Ярмак, зателефонував мені і каже: «Я відчуваю тут твій голос, я хочу твою енергетику, бо ти єдиний воїн у спідниці, якого я знаю». Як тобто, так, ми, правда, з ним на світлій стороні музики прокачуємо людям, що треба жити, цінувати цей момент. Зустрілися в студії, на одному диханні написали. Просто я обожнюю цю пісню слухати в заторах. Ну ось, дивіться, зараз є така тенденція, і вона спостерігається всюди, і заперечувати її просто неможливо. Такий музикальний жанр, як реп, дав колосальний розвиток музикальної індустрії. Чи, можливо, якось у вас є в планах зробити такий експеримент і якось поєднати свою творчість з цим музикальним жанром? Я взагалі-то... Мало хто знає, але в своїх піснях я співаю реп. Наприклад, в «Цунамі» є ціла реп-частина. Наприклад, «Вихід є», є ціла реп-частина. І це було 5 років тому, ще коли слово «реп» в нашому... Тобто ніхто його не сприймав. Насправді я обожнюю читати якісь мотивуючі рядки для людей. Тобто це ваше? Хочете, зачитаю? О, давайте. Не бійся бути людиною з добрим серцем. Крізь лей вогонь і темряву любов до нас проб'ється. Не бійся бути собою, не бійся щирим бути. Разом долати легше зла невідомі пути. Обійми мене, заспокой. І скажи мені, я з тобою, все буде добре, я знаю, я відчуваю вже. Все буде добре, мій друже, вихід. Вихід є. І далі пісня. Ну, вихід є. Слухайте, ну, у нас ще є така фішка програми «Артпростір». Так. Боліць опитування. Давайте, Дина, обожнюю. Що це таке? Що тут пояснювати? Все набагато простіше. Ми задаємо запитання, точніше Світлана їх зачитує. І ви намагаєтесь, будь ласка, якомога скоріше відповідати і якомога коротше. Ну, звісно, добре. Якщо відповідь має бути такою більш розгорнутою, ми будемо добре. Чекати на неї. Добре. Спробуємо? Так, спробуємо. Ну, тоді поїхали. А пояснити я попросила, тому що блокнотик потрібно відкрити. Теж така Так, командна робота. Ви часто подорожуєте. Скажіть, чи відрізняється ваш шанувальник від міста до міста? Відрізняються. Десь люди більш відкриті. А насправді останнім часом всі відкриті. І це круто. А як вам миколаївська публіка? Це наші люди, які запалюють з першого треку, які разом зі мною співають з першої пісні. Якби у вас була можливість завести будь-якого хатнього улюбленця, що це була б за тваринка? А в мене є собака. Але будь-якого, можливо, щось якась екзотична така тваринка. Екзотичне? Так. Ой, я крокодильчик. Не знаю. Ні, ніякому разі. Він повинен жити на свободі. Не знаю. Ні. Тільки ні собака. Собачка. Ще кішка, але чоловік не любить кішок. Ну, таке буває. Якими двома словами можна описати материнство? Материнство. Любов. Нескінчена. Багаторазів любов. Так. До кожної людини можна знайти підхід, як ви думаєте? Так. А чи варто знаходити цей підхід до кожної людини? Якщо твоя душа цього прагне, так, варто. Якщо б у світі була людина, ваша копія, то ви були б друзями чи ворогами? Друзями. Кажуть, що у будь-якій професії найголовніше зрозуміти, коли треба відпочити, аби не пішов процес внутрішнього вигорання. Це 100% про мою професію. Були такі моменти, і зараз трішки відчуваю втому, але концентруюсь на позитиві, що все буде добре. Улюблена пісня з дитинства. Улюблена пісня з дитинства. Пам-пам-пам-пам-пам, не знаю. Що співала мама? Мама співала багато пісень, тому що вона в мене вихователь дитячого садка, дитячим складом. Вона багато пісень знає, і кожна з них улюблена, тому що це співає мама. Що співаєте зараз своєму синочку на ніч, як у колисково? Обожнюю на ходу вигадувати якісь пісеньки. На ніч не співаю, а годую. Замість пісні. Так, замість пісні. Ну що, пані Світлано, ми думали відпускати вас. Дякую. Дякуємо за те, що, я не знаю, завітали. Ми завітали. Так, ми завітали на цю імпровізовану галявину. Погодьтеся, такі інтерв'ю, вони особливі. Живі. Так, ось живі. Я вам бажаю від щирого серця і всім глядачам, хто зараз нас чує і слухає, залишайтеся собою, цінуйте людей поряд, це найголовніше. І здоров'я всім міцного, і залишайтеся разом зі мною на світлій стороні музики. Взагалі весна для арт-простору та нашої команди виявилася, ну,
зірковою, не побоюсь цього слова. На початку березня до нашої студії приїздила зірка української естради Катерина Бужинська. А ми з нею поспілкувалися, записали з нею теж програму «Артпростір». Доволі цікава жінка, і ми поспілкувалися з нею, дізналися багато чого цікавого, наприклад, про її сценічні образи, про музичні експерименти пані Бужинської, а також дізналися, за що вона може насварити своїх дітей. Дивіться уважно. Звичайно, я патріот України, я люблю Україну, співаю українські пісні. Є пісні, яким більше 20 років, і їх співає вся наша країна, співають і діти, і дорослі, наприклад, як у нас на Україні. Ну, до речі, Україна – це ми. Так, і цю пісню називають другим гімном України навіть. Європа і Україна. Ну, є така, можна сказати, направленість трошки патріотична. І я вважаю, що це нормально. Я планував задати це питання трошки пізніше, але якщо ми вже зачепилися за цю тему, чи очікували ви, коли писали ці пісні, що вони стануть настільки популярними? Ні, я не очікувала, ну, я дійсно, просто робила свою роботу. Мені дуже приємно, що в інтернеті пишуть, наприклад, як у нас в Україні українська народна пісня. А це пісня Олега Харитонова, Валерії Сірової, там «Україна – це ми» співають за кордоном. «Україна – вишиванка» під цю пісню зробили 30-тисячний флешмоб в Канаді. Вау! Так, і навіть іноземці одягали вишиванки. І це не може не давати мені таке задоволення від того, що мої пісні людям потрібні. Нещодавно, зовсім нещодавно у вас була прем'єра нової пісні під назвою «Лідяна». «Лідяна», так. Це молодіжна пісня, щось таке для мене нове. Мені хотілося, щоб моя аудиторія теж омолодилася, тому що на концерти багато приходять молоді, і вони питають: «Будь ласка, заспівайте нам пісню «Біла пантера», заспівайте нам пісню «Желанний». А я для них подарувала пісню «Лідяна», але мені було приємно те, що в коментарях почали писати такі зрілі жінки, навіть за 50, які пишуть: «Боже, я, ну, дословно, цитую, я відправила ту пісню своєму бившому». Я зрозуміла, що значить це в десятку. Мені повірили, пісня сподобалась. Так, це пісня про зраду, про відносини чоловіка і жінки, про те, що якщо навіть, не дай Боже, тебе зрадили, не треба опускати руки. А за зимою прийде весна, і все буде добре. А як ви ставитесь до музикальних експериментів? Я маю на увазі, просто, наприклад, взагалі в інший жанр спробувати. А я зараз готую таку пісню на англійській мові. І навіть ми вже під зйомки кліпу зробили в Домінікані. Wow. У січні місяці. Я сподіваюся, що я здивую. А всі думають, що Катерина... Світ зможе це побачити. Така, от, вона така... Так, берегиня, так, мама трьох дітей, так, заміжня правильна жінка, але іноді на сцені можна хочеться бути показати не себе з іншої сторони, правильно? Можна бути різною жінкою, я можу грати ролі різних жінок. Наприклад, в мене є пісні, я називаю це такий жіночий блок. Тобто це може жінка бути продавчиня. Це може бути така жінка з цигаркою, така. То може бути жінка фам-фаталь, яку один раз побачиш, і все. А тобто пісні є різні, це не автобіографічні пісні. Я просто можу перевтілюватися на сцені, і людям це завжди цікаво. Я можу шуткувати, я можу викликати на сцену чоловіка і з ним зіграти майже родину. І це акторська майстерність. Ну, до речі, зараз дуже часто в нас і співаки беруть участь, ну, точніше, вони знімаються у фільмах, у мультфільмах. Чи хотілося б вам ось так, такий я досвід? Так, я хочу. В мене є здібності. Я, мабуть, не просто так виграла «Народну зірку». Це телевізійне шоу, де артисти співають живцем в різних жанрах. І моєю суперницею була Поліна Гагаріна. І, це серйозно? Ну, я думаю, щось... Це про щось каже. Тому я б з задоволенням би знімалась в фільмах. Колись навіть у мене був такий досвід. Ми знімали фільм по Драйзеру «Американська трагедія» на кіностудії Довженка. Так, але це такий важкий процес.
то треба худнути кілограм на 10, нічого не їсти і займатися тільки цим. А у мене все ж таки троє дітей, тому мені хочеться і вдома бувати. Ну, я так розумію, коли в нас йде вибір такий ось кар'єра і сім'я, то все ж таки на першому місці сім'я. Для мене сім'я, так. Кар'єра для мене теж важлива. От в цьому році виповнюється 25 років, як я на професійній сцені. І я ніколи не залишу спів і свою публіку. До речі, я хочу подякувати, хто зараз з нами. Дякую, мої дорогі миколаївці. Я багато років їжу з концертами в Миколаїв. Не завжди це концерти відкриті касові, було багато і корпоративів, і це і дні народження, і ювілеї, але завжди з радістю приїжджаю в ваше місто. Що ж, друзі, це була програма «Арт-простір», невеличкий дайджест того, що ми встигли зробити за цей сезон, поспілкувалися з доволі цікавими людьми. І знаєте що, 26 хвилин – це реально мало для того, щоб показати все різнобарви і різноманіття цікавих і талановитих людей не тільки в Україні, і в Миколаєві, зокрема. Сподіваємось, що наступний сезон «Арт-простору» буде не менш плодовитим. Зустрінемось ще з цікавими людьми, поспілкуємо з ними. Коротше кажучи, залишайте з нами, дивіться і уважно стежте. Це була програма «Арт-простір». Для вас сьогодні працював Денис Бобков. Моя колега Світлана Вовк у відпустці. Передаємо їй величезний привіт.